Із Донбасу у Центральну Африку українські військові у складі миротворчої місії ООН несуть службу у Демократичній Республіці Конго. У країні тривалий час точиться громадянський конфлікт. Яка вона, чужа війна, розповідає Геннадій Вівденко. Україна вже восьмий рік бере участь у миротворчій операції в Республіці Конго. Головна база наших миротворців розташована у місті Гома на сході країни. На озброєні вояків бойові вертольоти Мі-24 та Мі-8. Час від часу в Україні розпочинаються бої між урядовими військами, контингентом ООН з одного боку та озброєними сепаратистськими угрупуваннями зі сходу Конго з іншого боку. Ось учора, наприклад, точився бій у зоні відповідальності українських миротворців. Приходиться стикатися з бойовиками і з проблемами на різних територіях. В цілому в країні обстановка неспокійна. 90% то ми виконуємо транспортні завдання. Але Мі-24 виконують завдання по прикриттю при переброски особового складу та при необхідності авіаційне застосування озброєння. Загострення бойових дій українське командування пов'язує з наближенням президентських виборів у цій країні. За останні кілька місяців українським вертольотникам довелося 8 разів відкривати вогонь по бойовиках, що намагалися атакувати мирні помешкання та бази ООН. Нещодавно, якщо ми знаємо, був напад на місцеве населення, мирне населення групи. Однієї з груп загинуло 18 чоловік. Вчора теж відбувався бій в даному місці, в місті Бені. Піхотні війська відбили цей даний напад. Всі пілоти, які в нас тут є, вони всі приймали участь в операції на сході України. Відповідно, якщо поступає команда від командування місії ООН, українські гвинтокрили чи Мі-24, чи Мі-8 відразу виконують поставлені їм завдання. Ісходя з того, що тут дуже плоха дорожня розв'язка і к некоторим населеним пунктам невозможно добратися наземним транспортом, наше перебування тут є пріоритетним для виконання всіх задач місії ООН. У місті Гома, найбільшому на сході Конго, українським миротворцям разом із колегами ще з 20 країн вдається утримувати ситуацію стабільною. Місцеві жителі висловлюють підтримку нашим бійцям, дехто навіть вивчив українську мову. Український добре. Пліщо місіон допомагати. Коли українського тут, українське буде там і все, діло закінчить і буде порядок. Загалом на сході Конго перебувають 250 українських військових. Це вже восьма ротація. Майже всі вони мають досвід бойових дій на сході України. Геннадій Вівденко, Володимир Фітьо, Сергій Дубінин. Новини телеканал «Інтер» із Демократичної Республіки Конго.